Звідки в цьому світі стільки болю, зла, страждання, несправедливості, якщо, здається, немає поганих людей? Воно справді пройтись по вулицям, вдивитись в обличчя, та всі люди добрі, всі непогані. Ніхто свідомо зла не робить. Демонів нема. Всі люди як люди. Чому? Звідки ж береться оце зло, несправедливість, біль? І відповідь міститься у притчі, яку ви чули. Притчі про багача і Лазаря. В ній йдеться якраз про добру людину. Людина, яка любила життя, насолоджувалася життям, багато жила, ділилася своїм багатством, робила пишні бенкети. Ця людина, мабуть, і ходила, ну, не до церкви, до синагоги ходила, бо закони пророків знала. А водночас при брамі помирав чоловік Лазар на ім'я, бідний, вбогий, який би втішався і крихкою, яка би впала зі столу того багача. І ось оцей Лазар помирає. Але історія на цьому не закінчується, бо помирає і багач попадає до пекла. І ось страждаючи, він бачить у того Лазаря, якого він не бачив. Він знав, бо знає того Лазаря на ім'я, але десь не бачив, не співчував, не помагав. І ось він бачить того Лазаря і хоче, щоб Лазар йому поміг. Поміг, щоб і водночас просить той багач за своїх родичів, які ще живі, щоб їх попередити. І от виникає запитання, чому багач попадає до пекла, а Лазар до раю? Що багатство – це автоматично прокляття, так само як бідність відкриває двері до неба? Не все так. Притча нагадує нам про щось дуже важливе. Багач був добрий, щедрий, любив друзів, любив життя, а попадає до пекла, тому що не побачив. Ну, він дивився, але він не бачив Лазаря, який потребує його допомоги. Бо так воно в житті є. Якщо коло нас є бідний, якщо коло нас є якесь випробування, це майже завжди Бог звертається до нас, бо ми мусимо щось зробити. І ось оця притча про багача і Лазаря – це не казка, це суворе застереження всім нам. Бо зло роблять добрі, побожні, щедрі люди, але які просто байдужі. От саме за ту байдужість, яка вбиває, а вбиває буквально, і попадає багач до пекла. Саме байдужість добрих людей, добрих, побожних людей, які не вміють побачити тих, хто коло них. Саме байдужість і неуважність, як до тих, хто коло нас, так і до долі своєї держави. Байдужість, вона є справжнім прокляттям. Очевидно, для всіх, але найперше для тої людини, яка крім себе нічого не бачить. Про це притча про Митря, про це притча про Лазаря і про багача. І ця притча є закликом до всіх нас не бути байдужим, бо байдужість вбиває. І ця притча пояснює, звідки береться зло. Зло завжди є там і перемагає завжди там, де є байдужі люди. Немає значення, добрі вони чи погані.